це Національний день молитви. Давайте віддамо всю славу Богу нашому. Бог явив своє чудо, зібравши братів і сестер різних конфесій для спільної молитви. As we call upon him, і коли ми кличемо Його, God will answer. Бог відповість нам. God will answer. Бог дасть відповідь. Як сьогодні ми зібралися в єдинстві, щоб це єдинство твоєї церкви, оно осталось і всегда, і во всьому, ібо ми ожидаємо перемену в нашому народі. Нехай ми повернемось до біблійних стандартів святості, чистоти. І нехай Божий світ побачить, що є на землі святі і чисті люди. Зупини неправду, Господь, і дай нам бути знаряддям в Твоїх руках. Не дай нам, Господи, відходити від Твоєї любові. Дай нам, Господи, розуміти цю любов, якою Ти огортаєш сьогодні кожного із нас. І благослови наш край любити Слово Твоє. Ми просимо все це в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми молимось, дай мудрість нашим правителям від верху до низу, судову систему. Ти бачиш, скільки там зла. Дай мудрості суддіям, дай мудрості силовим структурам. Ми молимо Тебе. Ми провозглашаємо, Господь, чистоту і святость. Ми провозглашаємо Твою свободу. Ми провозглашаємо благословення на наш народ во ім'я Ісуса Христа. Ми так молимо і за всіх християн України, щоб вони ревно молилися і постилися за дітей, за молодь. Прости провини наші і допоможи нам, щоб гріх ніколи не розділяв нас з Тобою. Но Твоя благодать, Твоя милість, явлена на Голгофі, могла і далі супроводжувати наше життя. Пробач наше безбожжя, пробач наше комуністичне минуле, пробач гріхи наших батьків. Ми каємося і просимо Тебе, прийми наше каяття та зціли нашу землю. Милосердний Господи, укріпи серця і руки воїнів і командирів нашої армії, охорони їх від смертельної рани і благослови здоровими вернутися до своїх домівок. І ми просимо Тебе, призри на нас світлим лицом Твоїм і останови цю агресію, останови цю війну, да прийде мир в нашу землю. Боже, ми дякуємо Тобі, що за ці два роки з першої молитви Ти зробив вже те, що перевершило очікування і віру багатьох з нас. І ми просимо Тебе, продовжуй робити чудеса єднання. Благослови Україну, дай мир в Україні, а Тобі слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. І тисячі молитв сьогодні піднімаються з цього місця і по всій Україні, для того, щоб рука нашого Господа була простягнута над нашою країною. Сина, віддав за наш гріх, Боже, це.